Друзі, служба екстреної медичної допомоги є основною і фундаментальною програмою, від якої залежить життя і здоров'я кожної людини. Але 2 роки державний бюджет України на цю основну державну програму не має жодної копійки. Питання збереження життя і здоров'я людей і фінансування екстреної медичної допомоги має бути в пріоритеті як питання національної безпеки України. Скоро за номером 103 просто не буде кому приїхати. Лікарі, фельдшери, водії, бригади екстреної допомоги масово звільняються по всій території України і їдуть працювати за кордон. В проєкті державного бюджету України на 2019 рік із потреби 11 мільярдів гривень уряд всього-навсього знайшов 1 мільярд гривень. Але і то додумались виділити це фінансування виключно на 5 областей України, серед яких, зрозуміло, є і Вінницька область. А що робити іншим 19 областям? Що робити тим людям, які будуть телефонувати за номером 103 після інсульту, інфаркту, ДТП, а до них просто не приїде машина екстреної медичної допомоги? Помирати? Чому така дискримінація? Чому саме такі урядові рішення визначають питання життя і здоров'я громадян нашої держави? Протягом 2 років я подавала поправки до державного бюджету на фінансування екстреної медичної допомоги. Я публічно багато разів з трибуни парламенту зверталась до прем'єр-міністра з цією величезною проблемою, яка існує по всій Україні. Я зібрала 229 підписів народних депутатів в підтримку програми екстреної медичної допомоги. Але все це, на жаль, марно. Мені потрібна ваша допомога. Давайте зробимо так, щоб уряд і Міністерство охорони здоров'я нас почуло. Якщо вам не байдуже майбутнє наших дітей, якщо вам не байдуже майбутнє ваших батьків, до яких в будь-який момент може просто не приїхати машина екстреної медичної допомоги. Я зареєструвала на сайті Кабінету міністрів петицію, і на неї потрібно зібрати 25 тисяч підписів, щоб негайно були внесені зміни до державного бюджету України на підняття заробітних плат медичним працівникам, на закупівлю автотранспорту, на закупівлю медичного обладнання, на все те, що стосується збереження життя і здоров'я кожного з нас. Я оголошую про початок безстрокової акції в підтримку екстреної медичної допомоги і прошу вашої підтримки. Розмістіть таку наклейку на своєму авто, як це зробила я, або наклейте на будівлю. Кожному готово передати таку наклейку, для цього потрібно зателефонувати за номером 063-585-28-04. І давайте разом зробимо так, щоб служба екстреної медичної допомоги працювала на високому рівні не лише в 5 областях, а по всій Україні.